Американка з українським корінням, донька українських емігрантів, письменниця Лариса Горліс-Горська вперше приїхала до Миколаєва. У центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася творча зустріч із авторкою книги «Козак із зірок». Я дочка Юрія Горліс-Горського, який написав «Холодний яр». І ця книжка дуже важлива для України, бо вона розказує про історію, яку ніхто не знав, бо совєти прикрили це. І ця книжка написана так, як роман, але це є документальна. Це все, що сталося в Холодному Яру до 20-го року. Пані Лариса презентувала миколаївським читачам автобіографічний твір «Холодний Яр». У книзі висвітлено події визвольної боротьби, що відбувалася у 1920-х роках у так званій Холодноярській республіці, жителі якої воювали з більшовиками. Ця книга – автентичне перевидання історико-документального роману батька письменниці Юрія Горліс-Горського. Юрій Горліс-Горський – український військовий громадський діяч, старшина армії УНР, підпільник, політв'язень, журналіст, учитель, драматург, видатний письменник, який 30 років вів боротьбу за самостійну Україну. Справжнє ім'я – Юрій Городянин-Лісовський, у підпіллі Залізняк – Горський. Народився 14 січня 1898 року, загинув 27 вересня 1946 року в Німеччині за невідомих досі обставин. Він воювався в Холодному Яру, і йому це місце дуже подобалось, бо там справжні патріоти, справжні українці, і так він пише в книжці, бо дуже мало в Україні щось робили проти ворогів, а в Холодному Ярі це багато сел, ну багато людей там жило, але це було в лісі, і там Мотрин монастир, там в Холодному Ярі, то вони готувалися боротися проти большевиків. І він там рік жив, і так йому це вразило, що він хотів написати книжку про це. Якби Юрій Горліс-Горський не написав у 1930-х роках цей роман, нині в Україні не знали би правду про героїчну боротьбу холодноярських повстанців. Попри художність твору, це правдивий документ. Книжка читається одним духом. Коли її читаєш, можна посивіти. З любові до батьківщини всі повстанці загинули в боротьбі, в льохах ЧК, в тундрах півночі, але своїх прапорів не зганьбили. Ворони. Польсько-український бюлетень, 1934 рік. Імена, портрети, події в романі описано дуже точно. Митрополит Андрей Шептицький профінансував видання книги, і вона одразу стала бестселером. Практично немає можливості, як кажуть, не вірить, тому що там написано, бо писав очевидець. Він сам знаходився у холодноярських оцих загонах. Керівник червоних загонів спецпризначення Бражньов так описував ситуацію. Темний ліс селянства – ось арена наших змагань на швидкість. Довкола сумирний вишневий гай, добродушність, тиша і сон посеред білих хаток. Все то був маскарад. Тіло бандитизму – ось що звивалося за лаштунками малоросійської опери. Обріз та ручна граната ховалися під фартухом української красуні. За селянською гостинністю відчувалася жадоба помсти. Юрій Горліс-Горський, роман «Холодний Яр». У радянські часи пам'ять про повстанців Холодного Яру знищували професійно, тож і роман Горліс-Горського протягом десятиліть був забороненим в Україні, бо твір свідчив про те, що рух опору носив масовий характер, а боротьба за незалежність йшла не на життя, а на смерть. Нині вже є 12 перевидань цієї книги. Одне з них зробила донька письменника. Довідалась, що його книжку вкрали, перекрутили, і багато-багато продавали, але
нічого мамі не дали, і це є беззаконно. І той чоловік, що це зробив, не хоче переставати видавати фальшиву книжку, не хоче віддати ті фотографії і документи, що моя мама йому вислала. І тому я мушу проти це воювати, бо це є несправедливість, беззаконність. І я хотіла дати фотографії, документи до музею або архівах, але він не хоче віддати. Ну, то тому я видала автентичну книжку і презентую, де я можу, де запрошують. Дослідниця історичного доробку Юрія Горлі-Згорського в рамках всеукраїнського туру мандрувала містами, щоб ознайомити громадськість із раніше невідомими сторінками життя письменника і його творчістю. 2017 рік – це століття з Української революції 17-21 років, і якраз цей роман Юрія Горліса-Горського присвячений тим подіям, а саме існуванню Холодноярської республіки. Це ті люди, які боролися проти усіх загарбників, які приходили на територію України, проти радянських окупантів, проти Білої гвардії, проти німецьких загарбників. От і стійко, якби малочисельною кількістю відстоювали незалежність України. Ці вояки в Холодному Ярі знали, що ворог був засильний, що вони всі помруть, але вони і так пішли воюватись. І тому вони такий приклад для України, щоб дати своє життя для України. Юрій Горліс-Горський першим написав про повстанців, які в 1918 році, коли більшовики захопили Україну, створили на Чигиринщині з центром у Холодному Ярі своєрідну республіку. Там, під жовто-блакитним прапором УНР та чорним прапором Холодного Яру, на якому було написано «Воля України або смерть», провадили збройну боротьбу аж до 1922 року. Вибити дух непокори з Холодного Яру чекістам не вдавалося ані пропагандою, ані військовими діями. Всі, від малого до старого, піднялися на боротьбу з окупантами. Це одна із тих сторінок, дуже болючих сторінок, коли боротьба за українську незалежність була програна і практично уже десь, ну, скажімо так, століття ми виборювали, ну, тепер стверджуємо. Через те, безумовно, боротьба і Чучупак там в основу, його роботи покладена історія сім'ї Чучупак, які батьки Чучупаки втратили в цій боротьбі 5 синів, які стали на бій. Оце залишений Чорний Ворон, потім у Шкляра. Один із Чучупак став головним героєм, але ж боролися 5. Так що це безумовно вражає. Я уявляю стан батьків, які благословляли дітей на боротьбу за незалежну Україну, за Україну українську. 5 років на фронтах. Але що ворог, лише мертвий перестає бути ворогом. І з цим я погодився лише тепер. На цьому клаптеві української землі, який треба було або відстояти, або загинути. Юрій Горліс-Горський, роман «Холодний Яр». Роман «Холодний Яр» виховав сотні тисяч діяльних романтиків. Книга також стала своєрідним підручником прийомів боротьби проти більшовиків. Це твір виняткової сили, що спонукав дослідників спростовувати міф, що українці радо зустріли радянську владу і не чинили їй опору. Довгий час я викладала історію української літератури, її окремої частини, яка називається «Українська історична проза ХХ століття». Практично це частина і роботи, і зацікавленості, бо за освіту я ще і історик, не тільки філолог. І через те все, що стосується історії України, мене притягує. В Україні у 1994 році було переведено його твір «Холодний Яр»
А останні, наскільки я знаю, так по енциклопедіям, по біографії його, вони видавалися або у Львові і ще в дорадянський для Львова період, або за кордоном, коли Горліс-Горський знаходився за кордоном. Через те читали тільки «Холодний Яр». Але ще, що цікаво, «Холодний Яр» послужив однією з основ для написання Василем Шклярем його роману «Залишений чорний ворон». Також миколаївські читачі познайомилися ще з однією книгою письменника Юрія Горліс-Горського «Аве диктатор». Книга є політичним памфлетом на сталінську диктатуру 1930-х років. Такі книжечки, як «Аве диктатор», це дуже, дуже важливо для України, бо все, що тут каже, це зараз стається знову. Історія повторяється. Ну то це маленька книжка, можуть читати дуже скоро, але дуже сильна книжка, патріотична. Пані Лариса знає про свого батька лише зі слів матері. Їхня родина після закінчення війни жила у таборі для переміщених осіб у Німеччині. Потім переїхали до Нью-Йорка. Історію про те, як вона все життя шукає батька, пані Лариса описала у власному романі. Леся Горліс-Горська представить власну автобіографічну книжку «Козак із зірок», де вона в такій більш ліричній манері оповідає про пошуки свого батька. От і там зображений, недарма там зображений козак і малятко, тому що сама Леся Горліс-Горська, вона не бачила свого батька, тому що він зник за 2 дні до її народження. І от все життя вона проводить в пошуках, своєї автентичності і намагається якось донести українцям літературне надбання свого батька, познайомити їх з ним і, напевно, розповісти ту невідому історію України, яка пов'язана з репресіями, яка пов'язана з подіями Української революції, з сталінським терором. Ну, от, про все це вона оповідає в своїй книзі. Моя книжка є просто про моє життя, як я мого батька шукала. І воно «Козак із зірок», бо я зробила таку фантазію, що він приїхав з іншої планети, щоб допомагати Україні. І я народилась в той час, як він жив, але 2 дні після того, як я родилась, він зник і його вбили, але ніхто не знав, хто і як, і де, і його тіло ніколи не знайшли. Коли я впаду, мою кров вип'є рідна земля, щоб виростити з нею траву для коня того, хто стане на моє місце. Юрій Горліс-Горський, роман «Холодний Яр». Нині Холодний Яр є місцем паломництва українців, бо стало символом визвольної боротьби. На цьому місці в часи Коліївщини гайдамаки освячували зброю. Відтоді тут благословляють на боротьбу за волю їхніх нащадків. Холодний Яр – це єдине місце в Україні, де здавна проводять ритуал освячення зброї. Це знаменне місце, адже тут як 100 років назад, так і 300 років назад, багато століть освячується зброя для наших українських славетних козаків, гетьманів, атаманів, а також в сучасному часі для нашого українського воїнства, яке береже нашу Україну. Саме для того ми освячуємо цю зброю, щоб вона укріпляла у вірі, у силі, у надійності про те, що Господь, будучи з ними, ця зброя буде приносити перемогу над агресором, над тими, хто наступає на нас. Адже Господь нам не каже брати зброю та в руки іти ворогувати, воювати, але каже, щоб ми боронили свій народ і боронили свою землю. Отож, двічі Холодний Яр ставав осередком визвольної боротьби українців. За багато десятиліть до створення Холодноярської республіки у 18 столітті саме тут почалося найбільше повстання проти польської шляхти – Коліївщина. Цим подіям Тарас Шевченко присвятив поему «Гайдамаки». В Яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У Яр той дій сходилися, мов із Христа зняті, батько з сином і брат з братом одностайне стати, на ворога лукавого, на лютого ляха. Доріть себе, чужих людей, та не доріть Бога,
повдень радості над вами, розпадеться кара, і повіє огонь новий з Холодного Яру. Тарас Шевченко, поема «Гайдамаки», 1841 рік. На території Холодного Яру в Чигирині була столиця гетьманської України, заславних гетьманів Хмельницького та Виговського. Два роки тому тут освятили перший в Україні храм на честь святого праведного Петра Калнишевського, останнього кошового отамана Запорозької Січі. Храм споруджено на хуторі Буда, неподалік від тисячолітнього дуба Максима Залізняка. Це патріарх українських лісів. Знакове місце, де 100 років тому збиралися перед боєм холодноярські повстанці. Бо саме тут їхні предки-гайдамаки ухвалювали вікопомні для України рішення. Тут загони приходили, могли перепочити, переозброїтись і піти далі воювати. І ось Максим Залізняк, який родом із нашого краю, малим хлопчиком втік до Запоріжжя, став вправним козаком, отримав хорошу освіту. І він вже у зрілому віці, 28 років йому тоді було, він приходить сюди з загоном козаків, кидають клич. Разом із Йосипом Шелестом в Холодний Яр збирається багато люду, створюється військо, гайдамацькі загони об'єднуються і разом йдуть визволяти Україну. Біля гайдамацького ставу вони освятили свої ножі, свою зброю на святу справу, на визволення України і пішли її визволяти. Умань той час було обороняльним містечком, іменно взявши Умань, вони зібрали велику козацьку раду, на якій Івана Гонту обрали уманським полковником, Максима Залізняка – гетьманом України. Максим Залізняк – це останній гетьман, якого обрано за всіма козацькими звичаями на Великій Раді, а не призначено царською чи королівською владою. Основна мета і ціль цього повстання, яке ми знаємо під назвою Коліївщина, тому що нам давали, що це якийсь соціально-релігійний вибух і таке інше. Мета була відновлення української держави. Звичайно, за допомогою російської зброї це повстання було жорстоко придушене. Максима Залізняка і його побратимів покарали, засудили до смерті, але частину стратили, частину жорстоко побили, вирвали ніздрі, відрізали вуха, тавро на чоло і відправили в Нерчинськ на каторгу. По дорозі Максим тікав, його спіймали і доправили туди. Є думка, що він все-таки звідти втік і брав участь у війні під проводом Омеляна Пугачова. Івана Жгонту і всіх підданих польської держави судив польський уряд, їх було дуже жорстоко покарано. Більше 1500 козаків, гайдамаків знищено різними шляхами. Це і повішення, розстріл, четвертування і таке інше. І ось після цього жорстокого придушення повстання влада всяко намагалась пам'ять про Максима знищити. Навіть було заборонено давати діткам ім'я Максим. А місцеві мешканці пам'ятали, коли Залізняк був тут, він любив відпочивати біля цих велетів, і одне із найбільших назвали в честь нього – дуб Максима Залізняка. Висота 30 метрів, вік в обхваті 9 метрів і вік більше 1100 років. Уявіть собі, він пам'ятає історію України Руси з тих давніх часів, походи київських князів. Пам'ятає він і козацьку добу, гайдамаків, Максима Залізняка. Тарас Шевченко, відвідуючи наш край тричі, бував біля цього велета. І ось і ви також прибули і теж відвідали. Як я сказав, з року в рік кількість відвідувачів все більше і більше зростає і зростає. Йде Залізняк чорним шляхом, а за ним гайдамаки. Чорним шляхом, а за ним гайдамаки. Холодноярська Січ, Коліївщина, Холодноярська Республіка, дивізія «Холодний Яр УПА», а нині підрозділ «Холодний Яр» у складі батальйону «Айдар». Ця спадкоємність поколінь надихає не лише українців, запевняє білоруський журналіст, волонтер гуманітарного маршруту «Білорусь АТО» Денис Івашин, який вперше приїхав до Холодного Яру. Для білоруських патріотів, це, я ще раз повторюсь, це дуже великий символ, ну, передусім для єднання, для приємності поколінь.
дуже великий символ жертовності і лицарського незламного духу. І, ну, як казав Шевченка, і повіє вогонь новий з Холодного Яру. Це передусім такі звернення до майбутнього, тому що звернення до майбутніх поколінь, тому що це традиція єднання нації для протидії передусім агресії. І ми кажемо у цьому протидії з боку Сходу, з боку Росії, так? Ми розуміємо і ми віримо в це, що цей вогонь, він палає в серцях патріотів, єднає націю. І є запорукою того, що українська нація живе і має стати таким осередком, має стати центром для трансформації всього регіону Середньої Європи. Оце головне. Завдяки передусім волонтерам, тому що, ще раз зазначу, наша волонтерська спільнота – це не державне утворення, це виключно волонтери, люди доброї волі, які саме своїм власним коштом, своїм власним вільним часом протидіють в інформаційній сфері проти Росії. І це не головне. І те, що за 3 роки цієї війни повстало дуже багато спільнот, це свідчить, що українське громадство само по собі протидіють, не чекаючи з боку держави, навіть не чекаючи підтримки з боку держави, воно дуже, дуже добре протидіють проти Росії. Я також є волонтером, координатором збору коштів і речей для переселенців зі Сходу України. І ми саме збираємо всі ці кошти і речі, і потім транспортуємо до Чернігова. Збираємо з різних міст Білорусі, це і Гродно, і Мінськ, і Гомель. Холодний Яр живий. Він знає, хто свій, а хто ворог. Юрій Горліс-Горський, роман «Холодний Яр». Є наукова теорія, що мільйони років тому в цій місцевості впав велетенський метеорит. Так утворився Холодний Яр, який вважають місцем сили. У заповіднику є чимало радонових озер та джерел, що витікають із гранітної розколини. Цілющою джерельною водою козаки і гайдамаки лікували свої рани. За кількістю унікальних археологічних, історичних, наукових об'єктів Холодний Яр займає перше місце в Україні. Чорна гора, гей, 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 гей